Сьогодні відбулося чергове засідання Державної комісії ТЕБ-ТНС, на якому було прийнято рішення не виводити Смілу з червоної зони, тому ми і далі залишаємось в ній, з відповідними обмеженнями, як нові, так і, скажімо так, ті обмеження, які були застосовані до нас на попередньому засіданні, вони залишаються. Тому відвідування закладів освіти здобувачами освіти на сьогоднішній день заборонено. Відповідно до цього, школи будуть працювати в режимі дистанційного навчання, дошкільні навчальні заклади поки не працюють. Це до 15 числа. Буде змінено рішення Державної комісії ТЕБ-ТНС. Ми будемо інформувати наших мешканців, що відбувається. Все залишається, як ми працювали попередній тиждень. Тобто ніяких додаткових заборон не вводяться для нас. На жаль, на це засідання нас не запрошено, ми запрошені не були. Сьогодні було засідання всіх керівників закладів освіти, вони підготували, скажімо так, колективне звернення. Я сподіваюся, що на наступне засідання Державної комісії ТЕБ-ТНС, яка проходить в Черкасах в режимі селектору, я з цим зверненням, якщо запрошені ми будемо, я з цим зверненням буду там доповідати і просити пом'якшення, навіть якщо ми будемо знаходитись в червоній зоні. Вони пропонують все ж таки відновити робочу дошкільних навчальних закладів, а також молодша школа, що працювала вже не онлайн, а повноцінно працювала, тому що з самими найменшими досить важче працювати в режимі дистанційного навчання. Ви знаєте, як кажуть, нема худа без добра російської. Все ж таки ми зараз робимо все можливе і неможливе для того, щоб уже з цих вихідних почались відновлюватись оці видимі розриви на наших котельних, і з понеділка вже подавалось тепло в наше місто. Тому якраз цей час буде достатньо для того, щоб наші школи, садочки прогрілися і вже ділохів можливо було відправляти на навчання.